Страшний аукціон напередодні страшного дня влаштували у Каліфорнії. На продаж виставили реквізит і сувенірну продукцію з відомих голівудських жахайстиків та наукової фантастики. Найбільше лотів належать серіалу «Сімейка монстрів», який виходив на екрани у 60-х роках. Ситком розповідає про буденне життя страхітливих, але добрих чудовиськ. На чолі сімейства Герман Франкенштейн. Його дружина Лілі – вампірка, так само як і тесть. Грав Дракула, а син Едді – вовкулака. Єдина смертна в будинку – племінниця Мерилін, звичайна дівчина. У нас є електричний стілець, на якому дідусь відпочивав, коли крізь нього проходив електричний струм. Також маємо дверну ручку і вимикач із його кімнати. А ще накладне чоло Германа, на яке він натягував перуку і ставав схожим на Франкенштейна. Всі ці речі дуже і дуже унікальні. Їх важко знайти і неможливо підробити. Любителі горору точно оцінять маску Фредді Крюгера із культового фільму «Жах на вулиці В'язів». А для фанатів «Зоряних воєн» підготували світловий меч Обі-Ван Кенобі із першої частини легендарної саги. Серед цінних експонатів також сценарій «Чарівника країни Оз», режисерська хлопавка зі зйомок фільму «Щелепи» та волейбольний м'яч «Вілсон» – єдиний друг персонажа Тома Генкса на безлюдному острові в картині «Вигнанець». Найбільший виторг організатори сподіваються отримати за костюми із «Зоряних воєн» та оригінальний сценарій Франкенштейна 1931 року. Влаштовую аукціони 30 років, і за цей час жодного разу не бачив оригінальний рукопис фільму про Франкенштейна. Гадаю, він потрапив до нас із рук якогось продюсера. Не знаю, за скільки ми його продамо, але я вже у захваті, бо це неймовірно рідкісна річ. З-під молотка піде і далекий від жахів та фантастики, але не менш фантастичний реквізит. Наприклад, костюми Леонардо Ді Капріо та Кейт Вінслет із фільму «Титанік». Їхня початкова вартість – 80 тисяч доларів. Свою ставку на страшному аукціоні учасники можуть зробити до 7 листопада. Христина Катерина, 5 канал.